отримати досвід. Мешканці Дніпропетровщини мають змогу пройти практику у стінах Верховної Ради України у рамках програми стажування молоді. Обов'язковою вимогою є вік. Приймати участь можуть лише люди до 35 років та й ті, які мають українське громадянство. Таке навчання стане у нагоді для тих, хто бажає долучитися до роботи у державній сфері і має вищу освіту не нижче бакалаврського рівня і до того ж вільно володіє українською мовою та однією з іноземних. Практика триватиме 6 місяців. За цей час учасників стажування долучатимуть до законопроектної роботи, аналітичних досліджень та навіть організації комітетських та парламентських слухань. Навчання проходитиме за двома формами – повний та неповний робочий час. Також для учасників передбачена стипендія у розмірі 2 прожиткових мінімумів, що встановлені для працездатних осіб на 1 січня календарного року. Все, що потрібно, це заповнити анкету на сайті Ліга інтернів до 15 листопада. Потім проходитиме конкурс у 2 тури, оцінка заповнених характеристик та співбесіда. Триватимуть вони до 23 грудня. І вже з нового року стажери відправляться до Верховної Ради України.